дня, доброго дня. Кто хоче в моє крісло сісти? Оце апарат зв'язку з президентом. Оце апарат для міжміського. Оце я можу подзвонити хоч в Америку по цих телефонах. Дітвора, який ви клас ходите? Четвертий. Час швидко пролетить і потім буде стояти вибір, що робити і як себе реалізовувати. Так от для того, щоб кожна з вас все вийшло, щоб, наприклад, ви приходили сюди не тільки в гості, а й на роботу, що найважливіше? Це вчитися. Вчитися. Я колись в Борзні в інтернаті вчився, а сьогодні бачите, який перець великий. Я бажаю, щоб кожен з вас в житті всього досягнув. Ми для вас підготували невеличкі подарунки. Тут календар, конфети від Миколая, а ще кожному з вас я особисто підписав, бачите, ззаді підпис, отака ось монетка. Я сам збираю монетки, і я вважаю, щоб у ваших батьків завжди в кишені були гроші. І чим більше, тим краще. Пам'ятайте, що коли хочете бути успішними і дорослими, повинні бути розумними. Тому хорошо вчіться і не втрачайте нагоду отримати знання достойні, достойні знання. Тому що коли немає знань, тоді важко чого в житті добитися. Тому бажаю успіхів вам, передавайте вітання своїм батькам, вашому навчальному закладу процвітання. І я сподіваюся, що ви цю зустріч запам'ятаєте на все життя. І коли ви виростете і будете дорослими, такими як я, і хтось із вас прийде сюди не на одну хвилину посидіти, а хоча б років на 5, як мінімум, у мій кабінет, то буде загадувати, а я буду в сусідньому президентському кабінеті. Ми будемо тільки за. І будете загадувати, що колись Ляшко вам побажав великого, широкого життєвого успіху. Я переконаний, що кожен з вас доб'ється цього успіху в нашій рідній країні, в Україні. Не підсидів, а підстоїв.